Друзі, ну всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Вітаю всіх сьогоднішнім таким великим святом. Я хочу звернутися до всього українського народу, ну і, зокрема, до нашого президента Зеленського стосовно тих подій, які сьогодні відбулися. Хочу почати трошки здалека, спішити не буду, бо я хочу якби дати запитання до української нації. Хочу спитати, щоб люди, бо, можливо, дехто вже почав прокидатися, усвідомлювати, можливо, хтось вже більше, хтось менше. От дивіться, люди, чи можете ви уявити, наприклад, щоб десь от в природі зграя левів обрала своїм вожаком маленьку вівцю? Або з історії України, чи можете ви пригадати коли-небудь історію, щоб наші предки, запорізькі козаки, обрали отаманом чи гетьманом, я вже не скажу, якогось маленького бусурманина-антихриста взагалі, не українця? Ну, мабуть, такого ніколи не було, це навіть смішно уявити. І тому постає питання, а як же так сталося, що зараз наш час, ви всі такі щирі українці, нащадки запорізьких козаків, борці за українську мову, ви такою тотальною більшістю, масою обрали президентом України не українця, не християнина, не козака, не атошника в воюючій Україні, а шестикратного дезертира, который на чистом русском языке вам, борцям за українську мову, розказує, а какая разница, на каком языке хто розговорює. Тобто, от такий феномен, ну як же так могло статися? Бо багато хто в шоці, хто не розуміє, а я хочу тепер повернутися до тої простої статистики, як історик, яку, можливо, ви, люди, не усвідомлюєте, бо вона у вас надто близько під носом. Дивіться, я вам хочу нагадати, що всіх запорізьких козаків разом узятих, відколи Україна існувала, їх ніколи не було більше, ніж 1% України. Вояків УПА ніколи не було більше, ніж 1% від населення України. Українських січових стрільців, вояків УННР, вояків дивізії Галичина ніколи не було більше, ніж 1%. Але що саме цікавий момент, друзі, що саме оцей менше 1% козаків, на відміну від 99% козопасів, приніс нашій українській нації всю ту гордість і всю ту шану, все те, що для нас святе, чим ми пишаємося і чим ми, на чому ми виховуємо наших дітей по нинішній день. І в цій ситуації доходить до того, от тепер дивіться, адже учасників Помаранчевої революції, учасників Революції Гідності, нас же теж було менше 1%. І учасників АТО разом з усіма загиблими нас теж і зараз є менше, ніж 1% від населення України. Так само, як учасників сьогоднішньої ходи. Їх теж менше, ніж 1% України. І дивіться тепер, друзі, як виходить. Я хочу, щоб Зеленський, оцей придурок, теж це почув. Ви ж дивіться, ми менше, ніж 1% України, ми здобули цю Україну на барикадах Майдану. Ті, ні, вони теж приходили, але вони приходили на Грушевського, вони ставали на тих горбочках з боку нас, і вони дивилися живий Голлівуд, живий... Добре. Отже, друзі, дивіться, Грушевського. І ми на Грушевського, розумієте, почалася радикалізація оцих дій. Ми воюємо, ми атакуємо, ми штурмуємо
декілька десятків чоловік. І в цей самий час на горбочках ліворуч від нас стоять тисячі, які прийшли не підтримати нас. Нас, козаків, одиниці і тисячі козопасів, які стали на горбочках, і з завмиранням серця вони дивляться на ці гладіаторські бої, як же там буде. А потім вони підходять. А після цього всього вони підходили до нас і казали: «Ребята, а дайте нам паличку, а дайте нам касочку, а ми фотографії зробимо, щоб ми нашим дітям потім показали, що ми теж були на Майдані». Розумієте, вони теж нібито були на Майдані. Вони навіть були поруч, але вони не були з нами. І що саме цікаве, на війну теж з них ніхто не пішов. Ми з Майдану пішли на війну, а вони: «Ви, ребята, служите, а ми вас подождем». І тут раптом приходять вибори. Ці кончені козапаси, ця сволота, яка поїздом Львів-Москва кожного дня їздили в Росію-матушку покращувати добробут тим офіцерам російським, які заробили гроші в Україні, вбиваючи наших побратимів, вона, ця продажна сволота, їм, лижучи дупу, заробивши у нас гроші, приїхала в Україну. Приїхали в Україну, і від виборів до виборів ця бедлота почала нас продавати, хто за тисячу, хто за півтори, бо їх більше, ви розумієте, прописані закони, що є якась демократія. І тепер виходить, що ми менше 1% козаків, ми, які здобули цю Україну на барикадах Майдана, ми, які відстояли цю Україну в окопах війни, ми повинні бути залежні від волі тих 99 козопасів, які, приїхавши з України, лягши у ванну пупчиком до гори, будуть рахувати: «Та ми не такі дішовки, щоб продатися їй за 500, а от йому за 1000 в самий раз». Так от, Вовочка, дивися, маленька зелена залупка, я хочу, щоб ти зрозумів, ти обраний не козаками, ти обраний не атошниками, ти обраний не майданівцями, ти обраний 99, можливо, навіть відсотками отих козопасів, які цю Україну не здобували і її не відстояли, вона вам не належить. Я хочу, щоб ти зрозумів, що сьогодні ти бачив ходу оцих приблизно 115 тисяч отих небайдужих, які навіть сьогодні не лежали у ванні пупчиком до гори. Вони приїхали за свої кошти, як і я, і всі мої побратими, дуже здалека. Ми ще спроможні знайти 200 гривень, щоб зарентувати автобус. І ми приїхали сюди, щоб показати тобі нашу єдність, нашу силу і нашу незгоду і несприйняття того всього, що ти робиш. Це ще ті, як моя дружина, які молилися і плакали за тебе і їм інші, ще сумніваються, а може ще все буде добре, та давайте почекайте. Мені достатньо двох моментів. Як бувший депутат Верховної Ради, я був одним з тих, хто проголосували в один з останніх днів за державну підтримку українського пласту. Ми проголосували і тобі, сволоті, лишилося тільки це подмахнути. Я розумію, що якби це було за піонерські організації, ти би це точно підписав. Ти, зізвонюючись кожен день з Володимиром Володимировичем, отримуючи від нього вказівки, ти б точно підписав. Але це ж український пласт. Кожна нормальна українська людина не буде проти, щоб наші діти отримали фізичний, патріотичний, ідеологічний гарт. Ми тільки за це. І тобі, сволоті, лишилося тільки підписати. Ти, сволота, не підписав? Ти не підписав, і ти захерив цей закон. Тобі за це прощення нема. Уже одним цим я бачу, що ти є зрадник. Друге питання. Ти, сволота,
дав наказ вивести війська наші Станиці Луганської. Ти, мабуть, не знаєш, що за Станицю Луганського загинуло поверх 35 наших побратимів, в тому числі з нашого таки з мого взводу батальйона Кульчицького Ромчик Фурик Коломиянин загинув під Станицю Луганською. Ромчик Лагно з Соколя загинув під Станицю Луганською. І ти, тварина, ти підер, шестикратний зрадник, розумієш, дезертир, ти оцього синього за нігтем не вартий кожного з них. І ти, тварина, дав наказ вивести наші війська, щоб зараз все прийшли і глумилися над могилами, над пам'ятниками нашим побратимам. А що? І як бути тим людям, які місцеві свого часу задекларували підтримку нам, українському війську, на кого їх ти залишив? Що сєпри повинні будуть робити з ними? Ти про це не подумав? Ти продумав про те, що Володимир Володимирович тобі ночі по телефону скаже? Я хочу, щоб ти знав одне. Сьогодні просто не знайшлося того лідера, який би просто повів цю всю колону на Банкову і просто дав копенця тобі під задницю і викинув звідти тебе і всю твою шоблу раз і назавжди. На жаль, ми не зробили скандала, нам вождя не доставало. Так само, як 1 грудня 13-го року не сталося того, щоб ми всі просто тоді, коли там той бульдозер стояв, ми б просто могли піти і не було б Небесної Сотні, можливо, б не було війни, але не було кому взяти на себе відповідальність. Так само і сьогодні не було. Хоча сьогодні ми би голими руками вас взяли, тому що ви є козопаси, а ми є козаки. І якби ми на вас пішли, ви би обкакалися, ви би навіть не рипнулися проти нас, бо ви би дуже добре знали. Навіть якщо б ви вбили одного, двох, п'ятьох, ви би ніколи не зупинили фронтовиків, які бачили смерті своїх побратимів і які самі готові були віддати життя на цій війні. Комусь здається, а ти, може, був в першій лінії, може, в другій. Братчики, ви не розумієте одного. Ви поїдьте на війну, а потім ви зрозумієте дуже швидко, що кожна ота міна чи кожен той град, який запущений з декількох кілометрів, розірвався десь 50 чи 100 метрів від тебе, кожен наступний теоретично може вибухнути у тебе під ногами. І ми продовжували свою службу, дуже добре знаючи, до автобуса. Юрій Володимирович. Ну, чуть-чуть, я можу бути за 25, але я біжу назад, давай. Так, все. Все, вибачай, давай, все. Отже, друзі, дивіться, я закругляюся, я хочу, щоб ви всі почули мене. Я такий самий, як ви. Але я один з тих, хто кандидатував в президенти на попередніх виборах, а той результат, який мені приписують, повірте, він далекий від оригінального, зараз є інформації. І результат був набагато більший, і чому так сталося, але це окрема бесіда. Але я не розумію одного. От дивіться, от ми, багато хто з нас були на Майдані. І ми з вами стояли по цей бік барикади. І я з вами стояв по цей бік барикади. І якось так дивно, що з цих 44 людей, які кандидатували в президенти, з тих 44 чоловік, які кандидатували в президенти, виходить, ленівських і атошників. Ну, я вам наперед кажу, ну, можливо, щось на мене гнали. Можливо, мої вороги казали, що якісь там такі, не такі, чи штучний, чи якісь там. Але ви зрозумієте, ну, добре, ну, Кошулинський, ну, точно не був не штучний і ніякий. Хто вам, людям, які пройшли Майдан, заважав проголосувати за українського націоналіста-патріота, який був знаний? Хто вам заважав проголосувати за того одного, хто був з нами по цей бік барикади, хай не я, хай Руслан Кошулинський. І як ви, зрадники, продажні пасажири поїзда Львов-Москва, як ви могли проголосувати на президента за зрадника,
шестикратного дезертира, який не те, що не був з вами жодного дня на Майдані, а взагалі поплюжив завжди і Майдан, і все, що є українське. На закінчення я хочу звернутися до президента Зеленського. Я хочу, щоб ти, Зеля, почув. Дивися, так довго, багато років, ти, салага, обсирав і поплюжив треба, не треба, варто, не варто, в тому числі і багатьох порядних людей на своєму кварталі. Не тому, що вони були погані, не тому, що вони були корупціонери, а як того ж мого побратима Михайла Гаврилюка, тільки тому, що вони були українці, тільки тому, що вони були козаки, і саме за це ти їх поплюжив. А тепер прийшов час, коли все лайно, яке ти виляв за роки свого проплаченого Коломойським кварталом на українців, вернеться на тебе. І зараз оця ця людська ненависть і все, що є, воно вже повертається, а на днях повернеться ще більше проти тебе. І я хочу сказати тобі одне і чітко. Ти не є обранцем козаків, ти є обранцем козопасів. Ти є зрадник, який уже за своїх 100 днів злив Україну більше, можливо, ніж Янукович за всі роки свого правління. Я хочу, щоб ти знав, і мені, і моїм побратимам, всім дуже не до снаги те, що ти робиш. І відповідь прийде неодмінно. І сьогодні ми не пішли на штурм. Сьогодні крок номер один. Ми просто показали тобі, що ми об'єднані, що ми здатні по одній команді зібратися, що нас наступного разу буде більше, значно більше, ніж сьогодні, 115 тисяч. І наступного разу ми, як прийдемо, ніхто, всі твої аваковські пси разом взяті в Україні не зупинять нас. Може, по-хорошому, поки не пізно, ти усвідомиш, куди ти вляпався, що ти взявся за той гуш, за який ти не дюж, і, може, поки не пізно, ти збереш манатки і швернеш той свій Ізраїль до тих своїх друзів, тих твоїх виблядків однорідних твоїх, які топчуть ногами наш святий український хліб, які топчуть все, що для нас святе, аби ми не розтоптали потім тебе, уже одного Чаушеску, колись поставили на місце, щоб ти не був другим Чаушеском, збирай свої манатки по-хорошому, чухай в свій Ізраїль, і там розказуй, які плохі хахли українці, там клей свої півтораметрові вуса, одягай вишиванки і обсирай українців скільки хочеш. Ізраїлі, але не тут, в Українці. Ми тобі це не дамо. І запам'ятай, розплата буде дуже страшна. За те, що ти топчеш все, що нам святе, ти не стократно, ти тисячократно заплатиш. І вся твоя шобла оцих виблядків, оцих тварин кончених, які в час української, російської війни, в час, коли ми хоронимо... В час, коли Україна щодня оплакує кращих синів свого народу, ви, тварі кончені, ви пішли на вибори з такими цинічно, наглими, безмежно і підло щасливими рожами, зашкіреними. А як же? Наш лідер – блазень, а ми теж можемо бути блазнями. Подивіться, як ми можемо шкіритися, ви тварі. Ваш банкет на костях наших кращих синів ми не подаруємо вам ніколи. На жодному біболді, проїхавши всю Україну, я ніколи не бачив жодного атошника. Я не бачив жодної людини в формі. Ви не вшанували жодного з нас. Ви, тварі, купивши таких самих козопасів, як ви, провезли блазнів і виблядків, які глумляться
над нашим горем, над смертями наших побратимів. Ми вам цього не подаруємо. Якщо ви думаєте, що ви зараз зайдете і почнете дірібанити Україну і почнете продавати нашу рідну землю, ви помиляєтеся. Ви, тварі, будете висіти на кожному слупі. Вся ваша команда, ваших зеленоблядських виблядків, ви всі, тварі, будете відповідати за смерть кожного нашого побратима. І я, Юра Тимошенко, я тобі, тварь ти кончена, особисто заявляю, арештуй мене сьогодні, бо якщо ти мене не арештуєш сьогодні, я завтра цих 115 тисяч приведу, я тебе, тварь, з-під землі дістану, і ти відповіш мені і за Ізраїль, і за розтоптаний хліб, і за кожну смерть нашого побратима, який загинув за цей період, за цих 100 днів. І якщо ти, сука, думаєш, що ми будемо сидіти і чекати день за днем, тиждень за тижнем, поки наші друзі будуть тисячами гинути, покриває твоє правління, то ти дуже і дуже помиляєшся. Час розплати дуже близький, і тікай краще, сука, сьогодні в свій Ізраїль по-хорошому, інакше завтра буде по-поганому. Слава Україні, щоб ти здох, тварина.